Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 3 серпня у Москві терміново піднімали медичну авіацію. У когось серце не витримало після розгромних ударів по Морозовську. Гелікоптери 2 години вивозили когось із Кремля. Пишуть, що процес зміни влади пройшов повністю. Після вчорашнього спічу двійника Путін про мирні переговори та відведення військ після липневих ударів по Охмадиту він ще надіється на якесь розуміння. Навіть народ в РФ більшості засудив цей удар. Після слів про те, що Путіна давно вбили, вчора на дружину Путіна здійснили замах в Австрії. Телеграм-канал «Топор помсти» пише, що вчора із вогнепальним пораненням доставлена в один із госпіталів Австрії. Пише, що вона із вогнепальним пораненням доставлена в один із госпіталів Австрії. Що із теперішнім чоловіком невідомо. Не так давно колишня дружина Путіна Людмила розповіла наступне. «Мого чоловіка, на жаль, вже давно немає в живих. Я змушена зізнатися в цьому публічно, тому що я не можу більше бачити, що діється від цього імені. Це страшні люди. Де вони ні перед чим не зупиняться. Я боюся, що тепер вони вб'ють мене і дочок також, як убили його. Нашу сім'ю не можна було назвати ідеальною. Коли я виходила заміж, я була закохана в офіцера-розвідника, але реальність виявилась зовсім іншою. Путін виявився підлою, жорстокою людиною, тираном. Він не помічав мого існування. Я була потрібна йому тільки для довідки про склад сім'ї та як мати і для його дітей. Мені важко про це говорити, але Путін бив мене, принижував, знущався наді мною. Життя з ним було тортурами. Але те, що почалося після його смерті, взагалі не піддається опису. В той же час телеграм-канали пишуть, аби трохи згладити інформаційний шум, Патрушев тиждень тому відправив останнього двійника Путіна до Білорусі на зустріч з Лукашенком. Під час зустрічі двійника президента Росії помітили дивний знак на шиї. Знову змусимо заговорити про проблеми з здоров'ям диктатора. Зазначають, що це може бути знак пророчим і наповненим сенсом. В той же час старці Зафона заявили: російський президент давно помер, перед ними сидить мертва людина. Говорять вони про Путіна. Умови для завершення війни в Україні складуться наприкінці літа чи на початку осені 24-го року. Про це заявив старець Феодул. Перші знаки перемоги почнуть з'являтися вже у найближчі місяці. Це буде час, коли українці зроблять значні кроки для повернення своєї землі. Влітку 24-го року відбудеться важливий саміт миру, де світові лідери обговорять можливість завершення війни. Результат буде важливим для України, заявив Феодул. Зеленський і Байден підпишуть безпеку угоду в Італії, яка, хоч і не передбачає прямого військового захисту, забезпечить важливу підтримку, стане символом боротьби ЗСУ за суверенітет. Росія зазнає втрат через відсутність підтримки з Ірану. Це ослабить позиції агресора, сприятиме перемозі ЗСУ. Впевнений пророк, за його словами, наприкінці літа чи на початку осені складуться обставини для завершення війни. Війна може закінчитись швидко після складного періоду. Все може змінитися в один день. Війна завершиться швидко, настане мир, запевнив Феодул. Нагадаємо, болгарська віщунка Ванга нібито передбачала прихід до влади президента України Володимира Зеленського. Про пророцтво телеканал розповідає, посилаючись на журналіста і кума Ванги Сергія Косторного. У середині 90-х Ванга вже знала, що до влади в Україні прийдуть Кличко, Порошенко, Тимошенко і Яценюк. Це було передбачено, коли Володимир Зеленський тільки закінчив середню школу, але Ванга вже знала про його майбутнє. Порох впаде, прийде йому на зміну зелений господар, стверджують журналісти. Крім цього, жінка нібито заявила про долю Європи наступної. Чорна тінь накриє Європу, і люди притихнуть у страху, і чужинці прийдуть. Вони прийдуть керувати Європою. Крім того, Ванга передбачала смерть 2 президентів, як російського, так і українського. Втім, прізвища названі не були, але для України це стане чорним днем. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.